Привіт всім! Сьогодні у мене не зовсім звична посилочка від Мило Опт магазину інтернет. Це товари для миловаріння. Замовляю я в них вже не вперше. Сервіс мені дуже подобається. Головне не забувати надсилати підтвердження оплати. Бо поки ви його не надішлете, посилочка не починає комплектуватися. Сьогодні у мене досить така незвична посилочка, не лише митна. Я замовила ось таку величезну бочку гліцерину. Її більшу частину повезе мій татусь на пасіку. Для чого саме там потрібен гліцерин, я вже вам не розповім. Але ось 10 літрів гліцерину відправляться на пасіку. Майже всі. Трішки я собі залишу для мила. Так, ще у нас тут так, гліцерин 10 і щавлива кислота. Вона теж буде на пасіку збиратися. Ось такі мішки великі. Тут у нас 6 кілограм. А також замовила ось таку баночку молочної кислоти. Її я планую використати для виготовлення дитячого мила. Ось така посилочка і таке замовлення. Рекомендую магазин. У них великий асортимент і дуже помірні ціни. Дякую. До зустрічі.